цей парламент нічого не може зробити. І це об'єктивно зрозуміло, що він себе вичерпав своєю бездіяльністю, своєю імпотенцією і своїм безсиллям. І як результат ми бачимо наслідки, дуже багато нас. В тому числі і першу частину програми, коли ми говорили про реакцію Європи там, чи Закиди щодо європейських країн до України, бо вони самі бачать безсилість сьогоднішньої коаліції влади і президента в тому, що ми за 4 роки парламент навіть не визнав АТО війною, не так і називає, так, за 3 роки. ДНР, ЛНР терористичними організаціями ніхто не визнав. Наш закон, який ми подали про заборону торгівлі між окупованими територіями і Україною, ніхто не вносить. І правильно колега сказав, що наші ініціативи опозиції закони, які є потрібні закони, їх ніхто не ставить, їх ніхто не збирається розглядати. Я більше 150 законопроєктів зареєстрував, потрібних, в тому числі і боротьбу з офшорами, повернення в державну власність стратегічних підприємств, енергозбереження і розподільчих компаній, ліквідація приватних монополій і багато інших речей. Де взяти кошти? Ми говорили про пенсійний фонд. 140 мільярдів дирка. Був 140, прийшли, нова влада вже 140. Так ми подивитися на цифри бюджету, це 700 мільярдів наповнення частина бюджету, а 140 дира. Плюс запозичення, тільки обслуговування відсотків 120 мільярдів і так далі, нові кредити. Тобто ми, сьогоднішня влада розграбувала державу. Держава банкрот, велика дірка. Михаїл. Що робити? Я переконаний, що вони не здатні ні з чим справитися. Ви ж подивіться, на що вони розраховують. Тільки на черговий транш збільшити боргове рабство і боргу кабалу для українського народу.